Знову рада вас вітати на нашому квартирнику на Ритмі. І сьогодні до нас в гості приїхав гість із Тернопільщини – Куб'як Дмитро. Я спочатку представлю нашого гостя, він представить уже свої бандури. Добрий день. Дякую вам за запрошення. Мені дуже приємно бути на Рівненщині, бути у вас в гостях. На Рівненщині серед бандуристів у мене багато знайомих і друзів, але на такій повномасштабній такій передачі, телепередачі я вперше беру участь і мені дуже приємно. Дякую вам за таку можливість. Ну, я думаю, можливо, я спочатку заспіваю щось, якусь пісню, щоб все-таки люди, які чекають на музичний дарунок от з бандури, щоб вони все-таки його отримали, а тоді ми поговоримо. У полі верба, під вербою вода, ей, там дівчина воду набирала, хороша молода, ей, там дівчина на воду набирала, хороша молода. На доріжку глядить, а доріжка курить. Ей, там їдуть славні козаченьки на конях вороні. Козак під'їжджа до дівчини гука. Ей, ти, дівчина, мила, чорнобрива, набій же мені коня. Ей, ти, дівчина, мила, чорнобрива, набій же мені коня. Невеликий ти пан, та напій коня сам. Ей, зимна роса, дівчина боса, ніженьки з росик свої. І по світу булка, в Україні бував, а ще такої гордої дівчини на очі не видав, а ще такої гордої дівчини на очі не Спочатку, напевно, познайомте нас зі своїми бандурами, бо бачу, що ви приїхали не одні. І думаю, що з собою взяли ваших дівчаток, тільки лише двоє, я бачу, наразі. Так, ну, розкажіть трішки. Взагалі, я хотів почати з того, що я народився в такому древньому старовинному місті Теребовля на Тернопільщині. І вперше там познайомився з бандурою завдяки такому уславленому колективу самодіяльній капелі бандуристів «Кобзар», яка в Теребовлі якраз мала і продовжує сьогодні мати таку репетиційну базу. От, я був маленьким хлопцем, мені було 7-8 років, я побачив цю бандуру і ще також так склалося, що при цій капелі бандуристів була відкрита дитяча студія «Кобзарик» для того, щоб підготувати майбутню зміну для уславленого колективу. От, я там чудова вчителька на той час працювала, і зараз вона ще працює в Теребовлі, Кубі Тирослава Володимирівна. От, і завдяки її, завдяки тому, що вона любила бандуру і музику, і свою професію, завдяки тому вона змогла привити таку любов і мені, і я от до сьогодні з бандурами. І тих бандур у мене стає поки що трохи більше, додається. От, сьогодні я тільки з двома, хоча у мене вдома є вже зараз 7 різних бандур. 7 бандур, я розкажу так поступово про них докладніше. Є
чернігівська бандура чернігівської фабрики, в принципі, ну, скажімо так, половина бандуристів приблизно використовує для своїх концертів саме чернігівську бандуру, а інша половина львівську, отаку от львів'янку. Бандуру львів'янка, вироблену на львівській фабриці музичних інструментів трембіта, конструкції Василя Євтуховича Герасименка, у якого мені пощастило вчитися у Львівській музичній академії. Першу бандуру, яка у мене зараз ще є вдома, як така як пам'ять, я її виграв на конкурсі, всеукраїнському конкурсі імені Володимира Кабачка, який відбувся в Полтаві в 95-му році. Тоді мені було 13 років, я взяв участь у цьому конкурсі, отримав гран-прі і як подарунок маю таку іменну бандуру. Я її бережу, мабуть, доведеться її все життя в себе тримати, нікуди, мабуть, я її не планую продавати. Лишиться тримаю музей як пам'ять. Імені Губ'яка, да. Лишиться десь. От, а це, можливо, люди, які менш дотичні до бандури, це бандура концертна львівської фабрики музичних інструментів трембіта. Дуже хороший інструмент, з яким я багато концертів відіграв і багато гастролей бував в багатьох країнах світу. І в Сполучених Штатах, і в Китаї був, і в Європі, на островах Маврикі, Реюньйон, Тайвань, Корсіка. В Гонконзі був, в Макао був. Кругосвітня подорож з бандурою, можлива. Де тільки не був, і в Австралії не був, і в Канаді не був. Ну, таке. Ще з дитинства, от я десь теж років з 13, я почав писати музику. Поки був студентом, писав дуже багато, потім якийсь такий період часу став писати менше, але продовжую писати пісні, продовжую писати аранжування для бандури, для ансамблю бандуристів, для бандури в різних в різноманітних складах, з акустичними інструментами, з електром, в різних стилях. І я думаю, зараз хотів би вам зіграти таку інструментальну композицію свою, яка називається «Шум моря». Вже скоро відпустки, сподіваємося, що карантин скоро мине, і ми всі зможемо, якщо не на море, то принаймні на озеро десь вийти і насолодитися природою, водою, сонцем. Тож для вас «Шум моря». Thank you.
така мініатюрка. Дякую, дуже зачаровує. Ви знаєте, кажуть, що все-таки от бандура, так, український інструмент, він співає, він говорить різними голосами України, і от можна переконатися, він говорить і природою України, такою різнобарною. Я про що хочу ще з вами поговорити. Скрізь в вашій біографії звучить, що ви володієте технікою гри харківської гри на бандурі, яку заснував і ще придумав Гнат Хоткевич, так? Я розумію. Так. І для цього, напевне, і бандура також так, є бандура, тому, специфічна. Тому вона сьогодні тут. Угу. Ну, харківський спосіб гри, він існував і до Хоткевича, звичайно, але Хоткевич завдяки своєму таланту підніс цей спосіб гри до такої виразної досконалості, до сценічного виконання. Своєю грою на бандурі він захоплював видатних музикантів того часу, таких як і Станіслав Людкевич, Микола Лисенко. І Хоткевич вважав, що саме харківський спосіб гри є найбільш перспективним. Угу. Тому що є київський, є харківський, є такий якби серединний полтавський, який поєднує ознаки одного і іншого. Ну і на той час він був переконаний, що харківський спосіб гри є найбільш перспективний, саме який потрібно розвивати. Він і складний, звичайно, адже для гри харківським способом Хоткевич використовував всі 10 пальців, ну і я практично теж використовую для гри на харківській бандурі 10 пальців. Але так склалося, на жаль, що після смерті Хоткевича були і соціальні умови, і історичні, так склалися, що ну, після смерті, це так м'яко кажучи, після його розстрілу радянською владою в 38-му році, харківський спосіб гри перестав культивуватися, побутувати в Україні. І разом із бандуристами, які грали цим способом, які емігрували у Канаду, в Австралію, в Сполучені Штати, на Захід взагалі, в Великобританію, цей спосіб гри і харківська бандура, вони якби емігрували з України. А в Україні залишився тільки київський спосіб гри, оце яким я щойно грав, який досягнув, звичайно, за період 20 століття, за період свого розвитку, він досягнув значних висот. І конструкція змінилася, вдосконалилася, і репертуар, і виконавці, техніка, все на сьогодні на високому художньому і професійному рівні. Але все ж таки харківська бандура, вона заслуговує того, щоб повернутися в Україну, щоб її відроджувати, щоб цим способом займатися. Тому що, ну, не будемо занадто глибоко вникати в деталі, але граючи на цьому інструменті, ти відчуваєш, що це якась природа в тому є, і зовсім і по-іншому відчувається мислення, інші прийоми, і більші можливості. Співає, да? Такі ще більше, чи вона інакше? Вона співає, якщо в неї вслухатися, якщо вміти грати на бандурі, то звичайно, вона співає, тому що це душа українського народу. І тому вона так якби резонує, от нам здається, що вона це щось рідне. Рідне. Це є та серце ментальності, душа українського. Так, бандура є такою через те, що її створив український народ. Це є, ну, особливості світобачення, мабуть, українського народу, яке вилилося от в такий унікальний інструмент. Я так розумію, ви, викладаючи гру на бандурі, так само, якби цей харківський спосіб викладаєте, як розвиваєте і прагнете його тут укорінити, так, більше так, в Україні, я працюю на повернути. Як і мій педагог Василь Гарасименко, який, власне, роботи, якого робота ця от бандура, власноручно виготовлена, він захопився відродженням цієї бандури в Україні і створив кілька моделей харківської бандури. Ну і навчав своїх студентів, серед яких і я. І я також, як і він, пропагую, тому що я люблю цей інструмент. Я бачу в ньому перспективу, я вважаю, що він необхідний для нас, для України і для бандури. Ми мусимо його зберегти і розвивати. От, давайте я зіграю трошки.
твір Зіновія Штокалка, називається «Турецький танець». Дивилася очима, це якесь щось заворожуюче, якась магія, магія гри на цій, таким способом. Ну, бандура, взагалі, я дуже радий, що наш інструмент, він дуже багатогранний. Багато, от ви бачите, навіть саме різноманіття інструментів, київська бандура, харківська бандура, старосвітська бандура, електробандура вже сьогодні з'являється. Я думаю, що це свідчить про таку, ну, якусь глибинну суть, глибинне багатство цього взагалі українського мистецтва, української душі і бандури, як вияву цієї української душі. Багатогранності, якоїсь інструмент багатий, інструмент цікавий. Так. І інструмент дуже перспективний. На відміну, наприклад, від інструментів класичних, які ми знаємо, вони, в принципі, вже в своєму розвитку стабілізувалися. Ну, є, звичайно, спроби вдосконалити і так далі, але форма, розміри інструменту, його діапазон, конструкція, матеріали, все вже більш-менш визначено, якщо візьмемо чи скрипку, причому давно. Скрипка, гітара, фортепіано.
От, а бандура, вона сьогодні дуже активно розвивається. Багато є молодих талановитих бандуристів, які намагаються вдосконалити і конструкцію, і звучання, і пишуть музику. Вже, до напевно, бандури. Під сучасні так само, звичайно. Як і ви робите вже аранжування під сучасні мелодії, під сучасний, і під той самий рок зараз також. Пару слів скажу, і ви, можливо, підхопите, що ви на замовлення, у вас є спеціально зроблена електробандура на фабриці Трембіта, була замовлена. От пару слів буквально про бандуру, про її використання навіть для аранжування в сучасній музиці, бо час все одно... Ну, бачите, так, час йде вперед, і я думаю, будь-яке явище взагалі в музиці, тим більше інструмент, для того, щоб жити, він повинен рухатися вперед. Звичайно, не втрачаючи свої історії, тих надбань столітніх, які вже були до нас, і репертуар кобзарів. Треба теж хочу наголосити, що дуже важливо і дуже цінно, що є сьогодні дуже багато людей, які займаються відродженням старовинних інструментів, старовинної бандури, репертуару, виробляють інструменти. Це такий ціла течія, величезний рух, і це дуже цінно. Але також, знову ж таки, для того, щоб інструмент не втрачав своєї актуальності, він мусить і йти вперед, йти в ногу з часом. І бандура робить це досить невимушено, як то кажуть, не через силу. Є багато молодих виконавців, які пишуть свої пісні. Ну і сучасна, що таке сучасна сцена? Сучасна сцена — це, звичайно, апаратура, це звук, і вона вимагає трошки іншого підходу до визвучення інструменту. Потрібен інструмент, який може працювати на великій сцені без проблем. Тут ми маємо і мікрофони, і монітори, це дуже важливо. А крім того, є сучасна музика, сучасна естетика. Комусь вона подобається, комусь ні, але це реальність. Є джазова музика, є рок-музика, яка вимагає якраз інструменту, електроінструменту. І пошуки електробандури, вони тривають, можна сказати, з 1968 року. Перша бандура була вже представлена тоді. Пошуки в цьому напрямку велися весь цей час. Є багато бандуристів, які цікавляться, які шукають і знаходять, і використовують теж. Тобто електробандура — це вже явище, яке відбулося, скажімо так, в Україні, в історії. Але знову ж таки, не стабілізувався інструмент, ще дуже пошуки ведуться, і всі думають, це дуже цікавий час, тому що кожен шукає, як це краще зробити, яка повинна бути бандура. Ну і я в тому числі також був дуже зацікавлений мати такий інструмент, і замовив такий, як я вважав, як я його бачив, я замовив на фабриці для себе, і ця бандура в мене є вдома. Це електроакустична бандура, але вона збудована спеціально як електроінструмент. Тобто не перероблена з акустичної бандури, там, з якимось, вона будувалася від початку як електроінструмент. І там є дуже багато відмінностей, які важливі в цьому напрямку. Ця бандура була вже представлена і в Києві, і у Львові, і в Тернополі. А за кордоном мали вже концерти? З електробандурою ще ні. З електробандурою ще не мав. Зараз я, на жаль, не зміг її з собою привезти, тому що вона зараз переживає черговий апгрейд, говорячи сучасною термінологією. Там вносяться деякі зміни, які повинні покращити звук. І електробандура, вона цікава тим, що вона може звучати дуже-дуже наближено до акустичної. І може звучати зовсім як електроінструмент, причому не втрачаючи своєї тембральної характеристики, саме як бандура. Тобто, коли ви чуєте, що це не гітара, що це не бас-гітара, що це не електроскрипка, а що це, якщо ви не бачите, не знаєте, не уявляєте, що це, то ви, ну, якби відчуваєте, що не гітара, а що це, не знаєте. Але коли ми бачимо, це дуже важливо, тому що електробандура, вона повинна бути в першу чергу бандурою. І я дуже радий, що так воно і відбувається. Тобто ми маємо електроінструмент з тембральними характеристиками бандури, який дає нам нові виконавські можливості. Можливості, яких потребує бандура при виконанні у рок-гуртах, в естрадних гуртах, в джазовій музиці і так далі.
Скажіть ще, ви були з поїздкою, наприклад, в Китаї, так? Ну, в США, де я тільки не був, в Китаї були. Так. Як сприймають взагалі, яку музику туди возили, що слухали китайці з українського, і як вони взагалі сприймають от спів український, бандуру? Бо це ж зовсім інша культура, зовсім інша якась така цивілізація. Ну, взагалі, треба почати з того, що я працюю доцентом Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка і керівником, відповідно, ансамблю бандуристів. І з цим ансамблем бандуристів я подорожую по Європі і в Китаї також. Були ми на концертах, на гастролях, на фестивалях в Китайській Народній Республіці, і на острові Тайвань, і в Гонконзі, і в Макао разом з цим ансамблем. Ну, моє враження від Китаю дійсно така дивовижна країна, дуже цікава. Можна багато розповідати. Цікаво, дуже цікаво. Я такі відкриття для себе багато зробив. Але в якійсь мірі мені здається, що вони, китайці, вони навіть в якійсь мірі подібні до нас. Можливо, через те, що це така велика країна, а ми, ну, я ще народився за Радянського Союзу, це теж якесь таке велике формування. Китайці дуже відкриті до нового, дуже цікавляться. Вони швидко ловлять от музику, коли ми співаємо народні пісні. Ми в основному ми співали і українські народні пісні, сучасні авторські твори українські, деякі класичну музику в аранжуванні для ансамблю бандуристів, і також їхні китайські популярні пісні. Я робив аранжування, і ми співали прямо китайською мовою. Так, під бандуру? Так, під бандуру. Дуже гарно. Вони з нами підспівували. І причому... А можете щось навіть виконати? Зараз згадаєте? Це ансамблери. Ну, я просто... того чігінгпан, шанглянгсім. Ну, то треба ансамблем співати. Є в нас навіть відеозаписи, ми робили кліпи дуже гарні, у нас вийшли кілька кліпів китайською мовою. А природа в кліпах? А природа українська, тернопільська природа, озеро, тернопільські дівчата українські. Це дуже їм подобалося. Ми виступали, наприклад, перед таким високими представниками там еліти, і вони, коли ми співали їхню пісню китайську, вони просто з нами її підспівували, абсолютно не соромлячись, з радістю, з великими усмішками, з великими очима. А також виступали і для дітей, і для такого широкого загалу. Вони, їм подобається народна пісня. От є там, наприклад, в нас все там ті-ді-ді-ді-ті-ді. І вони вже там за другим мотив. Куплетом, вони вже цей мотив підхоплюють і починають підспівувати. Дуже цікавляться, дуже їм подобається і звук. Взагалі вони відкриті якісь такі. А взагалі в світі як сприймають українську бандуру? Ну, певно, як якийсь феномен, так, український? Все-таки. Дуже з великою цікавістю, дуже прихильно всі, де б не виступав, в якій би країні, ну, не знаю, в африканських я не виступав, там, але Європа... Ще скільки там, життя попереду. Азія, будь-де, в будь-якій країні, я думаю, це підтвердить будь-який бандурист, виконавець. Дуже прихильно, з великою цікавістю. Тембр бандури, ну, ми до нього звикли в якійсь мірі, до бандури. Ми, взагалі, в українців є така риса, що а, що там, наше то таке. От там, оце щось. А люди з захопленням дивляться на бандуру. А ще коли дівчата співають під бандуру, це щось таке, як якісь ангельські голоси, вони щось таке небачене, якась бандура, не то арфа, не то вони не знають, що це таке. І тембрально вона дуже подібна і на гітару, і на клавесин, і на цитру, і на арфу, і на тобто таке палітра тембральна дуже широка. Як це поєднується в ансамблі, а ще з голосами, це фантастично. Люди, які не розуміють мови, ті самі французи чи китайці, вони з захопленням стоячи аплодують, не розуміючи докладно якби слів пісні, але з захопленням дуже, дуже гарно сприймають взагалі бандури. Напевно, пісню. Так. Я ще мушу сказати, що у нас в Тернопільській області 2020 рік оголошений роком бандури. От, обласна рада оголосила рік бандури. Напевно, тому, і що... ваша заслуга там є. Ну, тому, що... я так опосередковано, скажімо, я не,
не ініціатор цього, але долучаюся до реалізації цього проєкту. Це пов'язано з тим, що в нас на Тернопільщині народився Зіновій Штокалко, твір, якого ви вже чули. І цього року 120 років від його від дня народження Штокалка ми святкуємо. Ну і ще багато. Все, в принципі, такі кобзарські традиції у нас на Тернопільщині є, багаті, давні. І я хотів би заспівати для вас свою таку інтерпретацію або аранжування «Думи про байду». «Дума про байду», ми знаємо, вона, в принципі, це як історична пісня, а я її зробив на харківській бандурі, власне, як думу. Байда, Дмитро Байда Вишневецький, от на Тернопільщі в нас є і Вишнівець, і Вишневецький замок. Приїжджайте, дивіться і послухайте думу. Там п'є байда мед горілочку, та не день і не нічку, та й не годиночку. Прийшов до нього цар турецький. Ой, що ж ти робиш, байдо молоденький? Та не день і не нічку, та й не годиночку, та не день і не нічку, та й не одну годиночку. Покинь байдо та й байдакувати, бери мою доньку та йди царювати. Донька твоя поганая, віра твоя царю, віра проклятая, віра твоя царю проклятая. Ой, як крикнув цар на свої гайдуки, беріть байду добре в руки, візьміть байду і зв'яжіте, та й за ребро гаком зачепіть. Висить байда на дубочку, та не день, не нічку, та й не одну годиночку. Прийшов до нього цар турецький. Ой, і що ж ти бачиш, байдо молоденький? Бачу, царю, два дубочки, а на тих дубочках сидять голубочки. Дозволь царю лука взяти, тобі на вечерю голубоньки взняти. Ой, як стрельнув байда з лука, то поцілив царя поміж самі вуха. Тобі, царю, в землі гнити, байді молодому мед горілку пити, байді молодому мед горілку пити. Хочу сказати трішки слів, бо так
Ми все про бандури і про бандури. Хочеться поговорити про вас. Ви ж є заслуженим артистом України. Наскільки я знаю, це вже більше 10 років, напевно, так? Якраз, так, 10 років минуло в грудні. Ну, як кажуть, такий молодий, я вже заслужений. Вже застужений. Крім того, знаю, що ви граєте в театрі, викладаєте. От розкажіть трішки, скільки як у вас може вміщатися стільки талантів? Як ви це все суміщаєте? Ну, напевно, бажання? Мені пощастило, так склалися обставини. Взагалі, мушу сказати, що театр я дуже люблю. От я завжди, поки грав на бандурі, поки не займався театром, то я не уявляв, чим я ще можу займатися, що мені так може ще сподобатись, як бандура. Так склалося, що я прослухався в Тернопільський драматичний театр імені Тараса Шевченка, і теж вже 10 років, як я працюю в театрі актором театру. Офіційно. Співаю, так, офіційно на чверть ставки працюю актором театру за сумісництвом. Співав, по-перше, моя роль, це була роль Миколи в «Наталці Полтавці», і цю виставу ставив Федір Стригун. І він так вирішив, що можна, щоб Микола виходив на сцену з бандурою. От я виходжу як Микола, сідаю і співаю перша пісня Миколи «Гомін-гомін по Діброві», і я от з бандурою співаю цей «Гомін-гомін по Діброві», потім все відбувається, вся вистава, в кінці знову з'являється бандура. І бандура присутня в деяких моїх ролях, також в постановці Олега Мосійчука, народного артиста України, «Мазепа». Він поставив таку виставу, і там я граю роль такого, міфічного діда-бандуриста з бандурою. Дід-бандурист, тобто, якщо ви зайдете десь до мене, чи на Фейсбук, чи навіть в Ютубі, можна побачити, є грим, спеціальний такий парик, грим такий, що дехто і не впізнає мене зі сцени. Ну і, звичайно, що бандура. І голос звучить, і бандура звучить, і, тобто, це як символ, він працює. Я дуже радий, що і бандура, вона корисна в постановках театру. А крім цього, я граю в таких музично-драматичних виставах. «Летюча миша», «Запорожець за Дунаєм», мене там «Султана» я граю. От. Ну і ще в багатьох інших. Я люблю танцювати, люблю співати на сцені. Ви ще й танцюєте. Ну, так, з задоволенням. Я дуже люблю танцювати. І, ну, взагалі, робота в театрі мені дуже подобається, і вона, я вважаю, вона мені дуже корисна, тому що, наприклад, для розуміння навіть народної пісні, для того, щоб побудувати якусь драматургію твору, чи для того, щоб подавати думу артистично, це дуже корисно. Я радий, що так склалося. У нас навіть на фасаді театру є ліпка, такий бандурист сидить. Ну, отак. Мабуть, так мало бути. Символічно. А можливо, є у вас якийсь з репертуару, що виконати? Репертуару вашого. Хіба що «Гомін-гомін по Діброві», але я думаю, воно цікавіше все-таки на сцені театру дивитися. В костюмі, в контексті. В контексті певної дії. Да. Театр – це не те саме, що концерт. І взагалі, після того, як я попрацював в театрі, я трошки по-іншому бачу, по-іншому відчуваю взагалі ті концерти. Постановка він дає свободу. Театр, сцена, вона дає свободу. Концерти, такі чисто академічні, вони формальні, форматі. Мені здається, що все-таки бракує дії. Так як люди, в принципі, хочуть шоу, хочуть якогось такого видовища, дії. І концерти такі класичні, вони їм якраз такого бракує. Тут таке більш, не знаю, для мене... В ваших руках всі карти. Це може переворот бути в культурі. Я думаю, що переворот ми вже не зробимо, але будь-яка діяльність, вона накладає відбиток на розуміння, на бачення, ну, відповідно, на подачу того, що ти робиш сам. Ну, в принципі, так. А якісь у вас є такі сучасні аранжування народних пісень, відомих українських народних пісень? Так. Як я вже й казав, я пишу музику,
зараз вже теж і для Харківської, і це, але завжди от, я дуже люблю якісь ритми, не знаю, я їх використовую і в аранжуваннях для ансамблю бандуристів, і в піснях, коли я роблю для себе, і гармонії сучасні, і ритми, вони дуже часто навіть, ну, пасують, вони якби надають нового звучання музиці. І що я зауважив, чим архаїчніший матеріал, тобто от, тим більше можна його якби ускладнити, розфарбувати сучасними засобами. Ну, наприклад, я зробив аранжування такої дитячої пісеньки «Вийде, вийде сонечко». Це таке, це щось з того пласта архаїчної музики, як і «Щедрик», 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 та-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 та. Такий примітивізм ніби, мінімалізм, але його можна розфарбувати, розвинути і в ритмічній, з ритмічного боку, і гармонічно, і дуже-дуже цікаво. Ну, я цього проілюструвати не зможу, але зможу заспівати для вас, наприклад, таку українську народну пісню «Козаче, козаче». Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламав є спалину на моїм подвір'ю, зламав є спалину на моїм подвір'ю. Зламав є спалину, гілля вугілля, зрадив є з дівчину, паличко біляву, зрадив є з дівчину, паличко біляву. Я ж її не Мася зрадила, я коня виводив, вона виходила, я коня виводив, вона виходила, я коня виводив, коня вороного, вона виносила. Вина червоного, вона виносила, вина червоного. Я коня виводив на росу, вона виходила по воду, по воду. Вона виходила по воду, по воду. У вас наступні, можливо, вже є сплановані концерти, бо після сьогоднішньої передачі, наприклад, я б з радістю прийшла би на ваш концерт в Рівному і послухала повноцінний концерт. І спів, і музика, і просто зачаровує. Навіть коли дивишся на той самий стиль гри харківський на бандурі, я вперше сьогодні побачила, я чула про нього, читала, знала, але я вперше сьогодні побачила от вживу, як виконується він, як звучить. Ну це просто, це якась магія. Так, ну, звичайно, що одним чи двома творами не можна проілюструвати всього, що можна, але це, повірте, дуже широкий спектр і стилів, і музики, репертуару, від традиційного репертуару аж до сучасного модерної музики. Плани були. Але я думаю, як і в багатьох з нас. Я думаю, що вони будуть. Тож дещо поламалося, тому що... Світ вертиться, крутиться, не спиняється. Але, в принципі, десь за кордон чи по Україні ближчим часом десь... По Україні. Ну, були заплановані, я думаю, що вони відбудуться. Це просто можливо концерти, майстер-класи і в Тернополі, і в Дніпрі,
в Чернігові. В Чернігові планувалась участь в фестивалі старовинної музики. Mm-hmm. Ну, мушу сказати, що взагалі я не тримаюся якби якогось одного стилю. У мене ще коли я тільки закінчив своє навчання, я записав відразу 5 аудіодисків, які такі різні, розбиті по стилях. Тобто в мене є диск сучасної музики, диск отаких естрадних аранжувань з електроінструментами, диск класичної музики, диск старовинного такого традиційного кобзарського репертуару з думами, піснями. І ще один такий, де трошки всього потрошки. От. Тому я, в принципі, чергую, я виступаю із електробандурою на сучасних фестивалях, фестивалях сучасної бандури, і також виступаю на фестивалях старовинної музики. Mm-hmm. Зокрема, планувався, можливо, він ще відбудеться в кінці травня в Чернігові фестиваль давньої музики. У Львові брав участь в фестивалі давньої музики. Mm-hmm. Співпрацюю з ансамблем старовинної музики із Польщі, з міста Краків, Камерата Краковія. Планується гастрольна поїздка у Францію цього року і на острів Корсіка. Ну, я сподіваюся, що буде можливість її реалізувати, хоча зараз бути впевненим на 100% неможливо. Є різні творчі плани, серед яких серія майстер-класів з харківською бандурою для викладачів і учнів початкових, середніх і вищих навчальних закладів. Є заплановано в мене 2 презентації 2 нових бандур. Поки що я більше не можу про це сказати, але Як будете до нас їхати, то я вже сподіваюся, на наступний раз вже можемо поговорити про нові бандури і про електро в тому числі. Працюю над науковими статтями, які стосуються історії розвитку бандури. Працюю над оформленням 2 репертуарних посібників для ансамблю бандуристів і для бандури харківського типу. З вашим аранжуванням? Так, з моїми аранжуваннями. Mm-hmm. От, ну, тобто є багато. Треба музику писати. Але в Рівному ми вас з концертом зможемо побачити. Ну, я сподіваюся. Я буду дуже радий, якщо, я думаю, сподіваюся, що так і буде. Я обов'язково вас запрошу, коли це буде. Напевно, іще. Чи це вже чисто символічно, мусите сказати нашим телеглядачам, можливо, тим, хто зараз займається бандурою, прагне вдосконалитись, прагне нести все-таки оцю українську пісню, українську душу, розвивати її. Пару слів і, звичайно, пісня. Я мушу заохотити всіх, від найменших навіть і до дорослих людей, до такої дорослої категорії, займатися, вивчати, грати на бандурі, тому що бандура дійсно дуже багатогранний інструмент, на якому ви можете зіграти пісню через 15 хвилин після того, як ви її вперше взяли в руки під професійним керівництвом якимось, напевно. І це інструмент, з яким кожен може знайти якийсь свій шлях. Кожен, тут палітра і шляхів дуже є багато. Від традиційної музики до авангарду, сучасна музика, естрадна, рок-музика, джаз. Кожен може знайти себе. І це дуже цікавий інструмент, тому що, як я вже казав, він зараз перебуває в такому такому стані активного пошуку, активної модернізації. Тут ще поле діяльності дуже широке, кожен може себе на ньому реалізувати. Тому, і зрештою, це є наша душа. Бандура – це унікальний інструмент. Інструмент, який іще інструмент не належить тільки одному народу. Бандура – це не російський, не польський інструмент, ні. Це український інструмент, це наша душа. Ми повинні його берегти, підтримувати і вивчати. Любити, шанувати, берегти цей інструмент. Що хочеться побажати? Дай Боже, щоб всі труднощі, які так чи інакше трапляються в житті кожного і в житті країни, що вони минуть з найменшими якимись втратами. Так, давайте будемо сподіватися на краще, вірити в добре, і що в нас у всіх все буде добре. І на завершення я заспіваю
таку українську народну пісню, щоб у вас і в нас все було гаразд. Прощатись час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Ваш тім, доброго здоров'я зичим вам усім, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Буде в місті і в селі радісно на серці, повно на столі, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі. Сьогодні з вами був заслужений артист України Дмитро Губ'як і ваша Валентина Льоліч. До нових зустрічей на квартирнику на Ритмі.